Ми не чути отак? Ні, ми не чути. Наші мікрофони, так? А так? Бо я боюсь, хоч може жестикулювати, може свілку вибити. Дякую тим, хто дожив до цього моменту, дочекався. Окремо дякую вам за те, що ви не пішли на дострокову інтеграційну зустріч, бо там я бачила цілу чергу страждущих. Ну, я сподіваюся, що щось цікавого ви і знайдетесь. Я не буду вас грузити складними технологіями, так? Хоча, повірте мені, в методології Project Management Institute, а це ще одна методологія, вам Петро розповідав про IPMA, а я скажу вам про IPMA чуть-чуть. Хтось трошечки. Є дуже багато там технік, інструментів, методик, те, що ви можете дійсно використовувати в роботі. Я хоча маю завдання донести до вас благовістку про те, що є така сертифікація, і що ви можете немало корисно з неї взяти, я не є проповідником. Я не вважаю, що тільки одну методологію ви повинні використовувати. Насправді в житті все набагато складніше. Найкраще вдається нам все це, коли ми починаємо міксувати. Трохи з Agile, трохи з IPMA, трохи з стандарту IPMA інституту. І тоді буде нам радість і щастя. Хоча, звичайно, оскільки в мене завдання стандарт IPMA, я буду розповідати про IPMA. Багато міфів входить кругом цієї сертифікації. Ну, те, що є тут герої, які таки дочитали до кінця IPMBook, то я просто вам горжуся. Тому що до нас, я представляю компанію технології управління Spider Україна, перепрошую, про рекламну паузу забула. Так от, о, існули, ми почали працювати. Ближче треба, так? Дякую. Так от, всі, хто приходять до нас на курс підготовки до сертифікації, а ми дуже інтенсивно проводимо такі підготовки, говорять, що ну, це ж неможливо читати, послухати Любов Васильовна, мене звати Любов Самойлова, це теж те, що я забула сказати, не дивуйтеся. І дуже прошу, як в Одесі, через 25 хвилин посовітуйте, який час. Дякую. Так от, всі кажуть, що це просто неможливо читати. Засинаємо, кажемо, на третій сторінці. Я говорю, те питання, тільки не хропіть, щоб не будити шоколадного тренера, бо це збиває з розумної думки. Чого так важко читати PMBOK? Тому що PMBOK – це Project Management Body of Knowledge, хто не знає. Це базовий стандарт з управління проєктами. Стандартів за версією PMI, як боксі. Насправді там стандартів є багато, але це основний стандарт PMBOK. Важко читати цю угодну книгу тому, що там узагальнений величезний досвід з різних областей застосування. Уявіть собі, IT-проекти, і проєкти, наприклад, з девелопменту чи з будівництва потрібно, чи R&D потрібно об'єднати з якимись спільними ознаками. Ось тому і так все більше і більше узагальнюються фрази. Але за кожною з цих фраз стоїть дуже великий досвід людей практики. Щоб ви знали, що стандарти Project Management Institute пишуть не високі професори, не лектори, не тренери, а практики, такі як ви, волонтери. І тестові завдання, тестові питання, які дають на екзамені сертифікаційному претендентам, також готують волонтери. Більше того, там під час сертифікації є цілий ряд так званих претестових питань. Тобто PMI збирає статистику, як більшість співтовариства відповіла на питання, так і правда. Дуже гарний підхід, я вважаю, правда? Тому що це також досвід узагальнений. Так, ну, але давайте до презентації ближче, бо так я проговорю всі 25 хвилин і забуду, що в мене є слайди. І так, трошки про міфи я вам розкажу. Що взагалі вам може дати ця сертифікація, крім того, що ви додаєте оці три чарівні букви собі на візитку, отак от, напишете PMP, і всі колеги і знайомі будуть питатися, що то за ремери у тебе написано. Тут традиційне таке питання. Багато міфів входить, давайте я вам про головні розкажу. І так, міф номер один. Вже всі кругом PMP, тільки я остався. Насправді це не так, далеко не так. Тільки цього року ми почали спостерігати різкий, правда скажу, ріст зацікавленості цієї сертифікації. Причина проста до банальності. На український ринок зайшло багато іноземних компаній. Європейських, американських і так далі, і так далі. І чим більше їх заходить,
тим більше є потреба саме в цій сертифікації. Тому що дуже часто саме ця сертифікація вимагається нашими замовниками іноземними. Дуже часто це трапляється. Взагалі в світі є 640, якщо я не помиляюсь, на сьогоднішній день тисяч сертифікованих Project Management Professional. А в Україні це ще далеко-далеко, ми там так, зовсім так. Ну, вся інформація є на сайті, я вам скажу приблизно. Ну, може хтось згадає, скільки в нас є сертифікованих активних PMP на сьогоднішній день в Україні? Менше тисячі. 10. Ну, 10. Це гарна цифра, мені подобається. Екзотично, так, 10. Насправді їх є менше 300 активних. В чому проблема? По-перше, ця сертифікація реально важка. Її купити, як от Дмитро розповідає, що є випадки, її купити неможливо. Вона здається в одному місці. Це перше. Друге. Це сертифікація з тих, де не треба вчити на пам'ять входи-виходи, інструменти і методи. Тут вимагається розуміння всього процесу. Тут вчать бачити весь процес зверху. Туди-сюди, і воно тут роботи, тут не роботи. І вміти вибирати для себе тільки те, що вам потрібно. Тут, зараз, в вашому проєкті, в вашій області застосування. Тут дуже гарно Дмитро згадав про Agile і, допустимо, Cascade. Є ще також така тенденція протиставляти ці два підходи. Насправді це просто трошки різні методичні підходи. Але крім того, що загальна канва, як казав Дмитро, все одно це Cascade, як не крути. А я вас питаю про наступне. Хто в Agile працює? Scrum, Agile, будь-які адаптивні? О, майже всі, так? Загляніть всередину будь-якої ітерації, і що ви там побачите? Cascade. Той же водопад, ви будете планувати роботи свої, будете їх оцінювати, будете намагатися втиснутися в той час ітерації. Так, це є в Cascade, але з дедлайном. От і все, з обмеженням по часу. Так, так я знову відволіклася, давайте... Стосовно міфу один я вже сказала. Міф номер два. Зараз я стану PMP і буду заробляти в рази більше, в рази. Таке, знаєте, очікування. Я ж такий крутий спеціаліст, зараз я сертифікуюся, зразу буду більше заробляти. Ну, це, м'яко кажучи, не так. Хоча якщо подивитися на той шлях, який цей нещасний PMP повинен пройти для того, щоб здати цей екзамен, скільки зусиль туди треба покласти, скільки додаткової літератури вивчити. Тому що, наприклад, в PMBOK є такі місця, які написані отак через кому. Наприклад, підходи загального менеджменту, щоб це не означало, так? Ну, якщо ще хтось не знає, що таке загальний менеджмент, я скажу, що це є, як кажуть, таке гарне слово, всіобща теорія обо всьому. Це і все лайт, так? Маркетинг лайт, продажі лайт, управління проектами лайт, ну, це то, що наверху. Потім, коли заходиться про стандарти в області управління якістю проєкту, то там взагалі таке неслихане коварство. Там через кому перераховані цілі методики, методології. А ви ж знаєте, що управління якістю – це взагалі бездонна бочка знань. Там в них свої сертифікації, чи жовті пояси, чорні пояси, всякі пояси. Тим словом, там і все це треба знати, принаймні орієнтуватися в цьому, для того, щоб вийти на цей екзамен. Просто, щоб його не провалити. Провали часті. І тому людина, яка проходить цей тяжкий шлях, вона очікує так хорошої компенсації за ці зусилля. І має рацію, має рацію. Але в рази це велика фантазія, велика фантазія. Чому люди починають заробляти більше реально, так? Котрі стають PMP, не в рази, але більше. Чому? Тому що їм хочеться якби отримати бенефіти з цих зусиль. І вони починають звертати увагу на ті можливості, на які вони раніше не звертали увагу. Вони дивляться тепер на ті, знаєте, вікно можливості є таке. Раніше вони мимо них проходили, якби світ не сквозило. А коли вони вже бачать мету, вони хочуть отримати вигоду від цих зусиль, то вони звертають увагу на ці можливості. І дуже часто трапляється так, що сертифікований PMP змінює роботу. Це також і правда. І тому керівництво компанії не дуже горить палким бажанням відправляти своїх спеціалістів на цей курс підготовки до PMP. Ну і наступний міф. PMP легше знайти цікаву роботу. Ну то ніби і так, але трошечки не так. Так? Насправді, коли ви йдете на роботу, будь-який роботодавець в першу чергу оцінює ваші знання, вміння, досвід,
От PMP є плюсом. Але ніяк не головною причиною взяти вас на екзамен. Ну, про міф екзамен здати неможливо, тут набір загальних фраз я вам сказала, але є і зворотнє. Називається «Зараз швиденько збігаю на тренінг і рвану, здам екзамен». Ну, що там, прослухаюся, навчать мене, піду, здам екзамен. Я зазвичай малюю такий парадокс Данінга-Крюгера. Чув хтось про це? О. Знаєте, перше правило тренера, не знаєш, з будь-якої ситуації, щоб вийти, бери олівець, починаєш щось малювати. Зараз я вам намалюю. Дивіться. Оце, якщо в нас є така шкала, сюди в нас йде досвід. А сюди йде впевненість собі. Конфіденс. Конфіденс. І оце у нас 100%, да? Оце 100% у нас йде така от, да, отут 100%. То парадокс Данінга-Крюгера говорить про наступне. Нобелівська премія з психології за 2000 рік. Картина у нас виглядає приблизно так. Розумієте, так? Да? Чим людини менше досвіду, це вона, тим більше вона в собі впевнена. Вона категорично в судженнях, її не прошибеш аргументами жодними. Він все знає, все вміє. Оце так приходять на курс підготовки до PMP. Та що тут, зараз прослухаю, порішаю пару тестиків, верну і здам екзамен. Потім по мірі просування, так сказати, по життєвому шляху і кар'єрі, починає розуміти експерт, що не все так просто. Отут от шкала від No Nothing, так м'яко кажучи, так? До експерта. Ну і десь в другій половині курсу, а курс у нас іде 6 днів, ми його 6 днів читаємо з перервою по 2 тижні, ну, щоб люди готувалися, то десь отак от вигрібаємо. Але ніколи впевненість знову не сягає цього 100% рівня, який є спочатку. Я намагаюся цю красиву картинку показати на першому занятті, щоб вони розуміли, що це, крім того, і є їхній емоційний стан. Спочатку піднесення, такий ентузіазм, класні люди зібралися, є що говорити, там, до речі, дійсно класно, тому що збираються професіонали, які собі в житті ціллю обрали саме цю професію, раз вже вийшли на сертифікацію. І тут починається таке падіння. Перше падіння йде після кодексу етики професійної відповідальності. Є така частина. Документ, який підписують претенденти на це горде звання, перш ніж приступити до екзамену. Там є свої нюанси, які тяжко сприймаються. Ну і про останній міф, я також вам говорила. PMP має використовувати тільки одну методологію, і це PMBOK. Це не так. Найкращий результат ми отримуємо, коли ми міксуємо краще з різних методологій. PMBOK сам по собі не є категоричний. Ви там, коли читали, хто читав, бачили такі фразочки, крім іншого, ну, не виключаючи, список не вичерпний, бла-бла-бла. Це означає, що люди розуміють, що є різні ситуації. І PMBOK говорить сам в собі, що для свого конкретного проєкту, в своїй області, ви обираєте тільки ті процеси, інструменти, підходи, які годяться для вашого проєкту. Якщо у вас проєкт тривалістю 2 тижні, то ви не будете, як повний варіант, 2 місяці його планувати, розумієте? Сенсу немає. Нема сенсу такі речі робити. Ми пройдемося по основних моментах. Якщо, допустимо, річ йде про ідентифікацію ризиків, про яку вам так гарно Дмитро розповідав, то ясно, що ми ідентифікуємо і дуже крупні будемо плани будувати. Ми не будемо тратити час на оцінки і так далі. Тут все має бути співвимірно. Чи та той бенефіт, та ціль, той результат, який ми отримуємо, вартий тих наших зусиль. Ну і ще багато таких речей. PMBOK тільки вітає, коли використовуються інші методології. Більше того, я вам скажу, в 2012 році вийшов останній PMBOK 5 версії, і там вже були адаптивні нарешті життєві цикли, те, чого ми всі так ждали. Типу Agile, Scrum, інші. Вже є якась спроба прийти до тями. Я маю зрозуміти, що треба ще більше об'єднати зусилля з різних методологій, взяти найкраще. Хоча не багато там є, але вже є.
Ти пару слів про те, на що вам реально може дати підпис сертифікації. Реально, як я казала, нові підходи. Ви можете побачити картину загалом. Ви можете використовувати, можете не використовувати ці інструменти, підходи і так далі. Знаєте, як в анекдоті, що ви з кумом можете робити? Можемо купати, можемо не купати. Так і тут. Ви можете вибрати тільки те, що вам потрібно. А зовсім не все. Але коли ви бачите повну картину, як би це виглядало в ідеальному проєкті, це завжди є дуже корисне. Ну, стрічка така, як PMP з класу PMP із MS. Must. Працює на вас все-таки в резюме, якщо вона є. Тут, правда, хочу вам сказати, що PMI карає, якщо ви самовільно присвоїте собі цей статус, не маючи його. Все це дуже легко на сайті перевіряється. Ну, карає він позбавленням статусу такого і повідомленням зацікавлених сторін про те, що ви їх обманули, що ви маєте цей сертифікат PMP. Статус PMP отримати важко. Провалів багато. Ну, я так не користь раді, да? А то по волі пославшого мій директора, я жартую. Насправді не так багато в Україні компаній, які готують до сертифікації цієї. Технологія управління спайдер Україна висумлює лідером. Ну, якщо в процентному відношенні, наприклад, більше половина цієї кількості PMP, які є в Україні, підготовлені саме в цій компанії. І, наприклад, на рахунку вашої покірної слуги 70 сертифікованих PMP. Багато людей провалюється, тому що питання не є запам'ятовування. Питання кейсові. Вам дають ситуацію, занурюють її і скажуть, що ти будеш робити. І коли, наприклад, йде річ про те, що в команді конфлікти, сперечання, неув'язки якісь, проблеми, а серед відповідей ви знаходите, наприклад, варіанти займусь якістю, чи зверну увагу на терміни, чи на вартість, то тут деколи виникає мозку. Чому вчить PMBOK? Що всі сторони нашого проєкту, всі аспекти, такі як сроки, вартість, якість і прочее, вони всі збалансовані і інтегровані один в одному. Розглядаючи один аспект, ми маємо пам'ятати про інші. Якщо нам кажуть, ну це Дмитро трошки похоже показував, колись це називалося залізним трикутником, знаєте, да, такий термін проєкту, коли отакий трикутничок, тут у нас сроки, тут у нас вартість, тут у нас зміст проєкту, ну деколи тут ще всередині малювали якість. І це назвали залізним трикутником проєкту. Сенс був чим, так? Потягни за одну з сторін, наприклад, кажуть, зроби швидше, і з ймовірністю 99% хоча б ще одна сторона зміниться. Ну, як каже мій любимий директор компанії Анна Старинська, дворець за 3 рубля потру, задача інтересна. Розумієте, так? Це таке те, що в принципі неможливо виконати. Ми можемо, звичайно, трошки змухлювати. Поставити якусь халупу, написати, що це дворець. І тоді, до чого нам тоді цей смарт? Це також дуже цікава тема. Тут Дмитро зачепив, я трошечки так відхиляюся. Хто там посовітує, що там в мене з часом? Хто мав контролювати час? Стейкхолдери. Ви мої стейкхолдери, кохані. Контролюйте мене, будь ласка. Так. Якщо ми вже говоримо про смарт, я була дуже в багатьох компаніях, ну, з консалтинговими проектами. Послухайте, це такі муки творчості. Що вам сказати? Деколи простіше дати загальну мету і чіткий перелік очікуваних результатів, ніж оце по смарту мету сформулювати. Зазвичай це там ну, такі фантазії, що півдня люди страдають, щоб сформулювати цю мету. Ну, я вертаюся, так? Ще одна прихована мета PMI. Трохи прихована, трохи не дуже. Відсіяти непрофесіоналів. Для того, щоб вийти навіть на цю сертифікацію, потрібно відповідати певним формальним ознакам. Мати досвід, пройти формальне навчання і так далі. Ну, така інформація на сайті є, як кому цікаво. Ну і плюс питання. Повірте мені, вони дуже-дуже непрості. Ну і я вже говорила, що PMBOK не категоричний. Тому я вам рекомендую міксувати, все буде добре. Але для того, щоб знати, що міксувати, треба принаймні бачити всю картину. Тепер ближче до PMBOK 5 і до тих концептуальних змін, які відбулися в 5-й версії. Дуже хороші зміни, я вам скажу.
Я там з радістю бачила, у вас доповідь вели Drive and Project Management. Так, так ось, власне кажучи, ми зараз успішно просуваємося саме до цього розуміння, яке викладає вже давним-давно в своїх книгах Гарольд Керцнер. Читав хтось Гарольда Керцнера? Це є головні книги, які ви маєте читати як менеджери проєкту. Головні книги. Зокрема, книга одна з його книг так і називається Value Driven Project Management. А як менеджер проєкту має дивитися на мету проєкту, на свою діяльність з точки зору цінності проєкту, як для своєї компанії, так і для замовника. Ось що головне. Зараз було дякувати, вже в стані опінгрупи, саме туди ми просуваємося. А, до речі, поки я не забула. З точки зору, щоб вам подивитися, ну, почитати там і цілий спектр, будь ласка, подивіться фільм «Людина, яка змінила все». Бачили? Це про бейсбол. Це просто книга, учебник російською мовою для менеджерів проєктів, як себе вести, що робити з зірками, як говорити зі стейкхолдерами, як ставити ціль, як її досягати і як вимірювати її. Дуже, дуже корисний фільм, рекомендую вам всім. Які, і так, концептуальні зміни PM буку 5 версії. Яким чином проєкт і проєктна діяльність пов'язана з життям компанії, для якої це робиться? Якщо в попередньому PM буку це звучало приблизно так, я великий менеджер проєкту і мій найкращий проєкт, то зараз ні, я і мій проєкт з компанії. Більше того, я і мій проєкт і моя компанія для замовника. Яку цінність отримує мій замовник? Зараз в управлінні проєктом, за версією PMI, ми переходимо, як увесь світ, від продажу продукту до продажу цінності. Різниці розумієте, правда? Від моменту, а що я маю робити, до моменту, а на що це? Для чого це потрібно? Яку цінність додаткова, який бенефіт отримує наш замовник від того продукту нашого? І це як це зміщення, я вважаю, революційним. Тому що воно заставляє нас, менеджерів проєктів, по-іншому дивитися на те, що ми робимо. І без того спілкування з стейкхолдерами було на першому плані. Тому що менеджер проєкту, він в першу чергу комунікатор. Він має домовлятися з замовником, зі спонсором. Якщо це велика компанія з функціоналами, він має мотивувати, вдохновляти і прочее, прочее. Одним словом, він має вміти добре говорити і переконувати. Але зараз це взагалі стає головним. Головним в цій редакції. Дуже чітко також розмежовано, що таке успіх проєкту з точки зору різних зацікавлених сторін, стейк не був усього слова холдерів, і чітко окреслені обов'язки спонсора, чого не було. Спонсор – це, в попередньому розумінні, був такий дядя, який час від часу, оце хтось, ви розумієте, з вищого керівництва, хто за ресурси дає і так далі, хто велика цяця. Це таки був дядя, який, прибігаючи по коридору, деколи питав пацани, як там діла. А зараз дуже чітко прописано в PMBOK, які в нього є обов'язки. Наше завдання, в свою чергу, донести до наших спонсорів цю інформацію. Щоб вони розуміли, що в них також є обов'язки. Що далеко не все може зробити менеджер проєкту на своєму місці, в своїй ролі, на своїй позиції. Прошу? Ні, не зовсім. Клієнт – це замовник в цій термінології, так. Це близько. Деколи може бути суміщені ролі спонсора і замовника, якщо ми виконуємо проєкт внутрі компанії, внутрішній проєкт, для своєї ж компанії. Якщо ми, як вас в більшості, ви працюєте для зовнішнього замовника, то спонсор – це високий керівник вас компанії, який відповідає за бізнес, успіх вашого проєкту. Якщо ви, як менеджер проєкту, відповідаєте за там, сроки, стоїмость, скоуп і кваліті, так? І за задоволення конкретних вимог, ну, по чек-лісту, то ваш спонсор відповідає за бізнес-успіх, щоб вашій компанії було вигідно співпрацювати в цьому проєкті з замовником. Приблизно, так. Це може бути керівник компанії, це може бути якась інша посадова особа високого рівня. Його завдання, по-перше, запустити правильний проєкт для компанії. Ті проєкти відібрати, які мають бути. По-друге, запустити власне, проєкт і зупинити цей проєкт, цього прогадива, забезпечити ресурсами проєкт, людьми, фінансами, якимись матеріалами, всім решта. Все це обов'язки спонсора. Ну і спілкування наверху там, захист проєкту від зовнішніх втручань, спілкування з замовником на високому рівні, це також завдання спонсора. І відповідно ми тоді розуміємо, за що менеджер проєкту відповідає.
За що? За оце і плюс вимоги. Таким чином прийшло розуміння, що успіх проєкту – це поняття багаторівне. І різні критерії є успіху проєкту для менеджера, для спонсора і для замовника. Ми зараз підійдемо до цього моменту. І відповідно, що має робити менеджер проєкту для актуалізації цілей? Хоча ніби менеджер проєкту проєкт не запускає, не має права його зупинити, але менеджер проєкту зобов'язаний відслідковувати, а чи проєкт запущений відповідає ще цілям не тільки компанії, а й замовника. Більше того, я вам скажу, є такий дуже сильний там термін вжитий в Пінбуку. Священний обов'язок, каже Пінбук, менеджера проєкту відслідковувати і документувати моменти, коли проєкт вже став неактуальний, і повідомляти про це спонсору. Ну, тільки він може припинити проєкт. Такі от суви. Таких сувів дрібних дуже багато. Ну і окрема область знань виділена управління зацікавленими сторонами. Воно там було трохи неявно. Комунікація. Зараз це окрема область знання. Тому що це надзвичайно важливо. І це йде з концептуальних змін. Таких змін концептуальних багато. Взагалі для того, щоб зрозуміти, чим дише Пінбук, чим він дихає, яка його тональність, які головні акценти, не треба бігти далеко, треба прочитати перші дві глави. І вони вам дадуть розуміння, а як ця контора обговорена, Піме, і як цей документ підходить взагалі до управління проєктами, до розуміння цілей, до взаємодії і далі. Тому що далі це все всього лише йдуть вже інструменти, процеси, методи, входи, виходи і так далі, і так далі. Сама концепція, сама логіка. Те, що дозволяє нам подивитися на наш проєкт з висоти так, орлиного польоту, є в перших двох цих розділах, главах. Там, звичайно ж, з'явилися додаткові інструменти, такі, наприклад, матриця залучення зацікавлених сторін, в якій у нас є 5 градацій, дуже цікавих таких градацій. Просто напишу, я зразу з нумерацією піду, бо я як математик люблю все оцифровувати. І так, мінус 2. Я російською мовою, мені так простіше, неосвідомлений. Мінус 1. Противник. 0. Нейтрал. Ну все одно. Є ваш проєкт, нема вашого проєкту. Ці люди не знають про те, є вас, що за проєкт, хто в ньому прийме участь, які цілі. Ці знають і проти проєкту. Це нейтрали, потім йде плюс 1 ті, що підтримують. Трохи так, в мене завжди виходить бойовий російсько-українсько-англійський суржик. І плюс 2 лідируючі. Лідируючі. Це наш спонсор, наш замовник і так далі. Скажіть, будь ласка, чи розумієте ви, чому неосвідомлений УНВР на самому крайньому негативному кінці спектру? Розумієте? Може зашкодити, ми її не передбачимо. Так, ще. Так, коли оце випускнеться, ще невідомо, куди його шарахне, розумієте? І це як бомба така, знаєте, прихована. Вже краще знати, що він противник, ніж це мати такого от аневера в команді. І відповідно, ми як менеджери проєкту визначаємо певний рівень, якого ще кольору взяти, певний рівень бажаного для нас залучення цих конкретних Іванова Петрова Сидорова. В наш проєкт, допустимо, це рівень А, так? І дивимося реальний його рівень. Ну, це може бути для когось А, для когось Б. Ну, це якщо тут взяти А, Б, С, Д, так ще підемо. І бачимо бажаний рівень їх залучення, і бачимо реальний рівень залучення. Наприклад, я хочу, щоб людина була лідируюча в мене, а ця людина в мене тут іде як нейтрал, наприклад, фінансовий директор, який регулює, коли гроші дати. У мене вже час закінчився. Котра година? 18. Удача спіткала. Я надіюсь, до мене модератор буде поблажливий, як до попереднього доповідача, і дадуть ще 5 хвилин. Дозволите? Я тоді дуже швиденько, я вже говорила. Від питання, що потрібно замовнику, до питання, а для чого це йому потрібно? Для чого? Розуміючи мету нашого замовника, ми можемо йому кращий продукт запропонувати. Бо дуже часто, ну я б сказала так не деколи, а дуже часто,
Наш замовник має, по-перше, або дуже приблизне уявлення, що йому треба для рішення його проблеми. Так він взагалі приходить, він не знає, що йому треба, він хоче, щоб ви йому розказали, і тут тезе вам допомогу. Або ще гірша ситуація. Прийшов якийсь проповідник, теоретик, який йому розказав, яке рішення йому потрібне. Розумієте, так? І умив руки. Він же ні при чим, він умняка построїв, а вам це розгрібати. Вам тоді доведеться ще розказувати вашому замовнику, що насправді для рішення його проблеми значно краще буде не план А, а план Б. Це гірша ситуація, так само, як з цим, котрий не знає про проєкт нічого. Тобто, як казала, ми продаємо не продукт, ми бізнес-цінність продаємо нашому клієнту. Власне кажучи, виходячи з цього, ми можемо уточнити, що ж таки успіх проєкту. Оце цитата з Пінбука, так? Наш залізний, якщо тут хтось розгледиче, так? Наш залізний трикутник, ви бачите, якість, час, гроші, задоволення потреб замовника. А взагалі найкраще визначення успіху дав один з моїх учасників, який сказав, успіх – це коли заказчик щаслив. Як вам таке? Я вважаю, геніальне просто визначення. Ну і от вам Гарольда Керцнера, успіх, коли бажана бізнес-цінність. Проєкт досягнув. Я швидко. Не тисніть тебе. І так, дуже так, швидко, так? Наше завдання – вимоги виявити. Це найважливіше питання – розпитати, виявити нашого замовника. Що ж, власне кажучи, він хоче вирішити з допомогою нашої програмуліни. Так, він приходить і каже, документооборот мені давай. А, власне кажучи, коли починаєш розпитувати, нащо йому цей документооборот, виявляється, що йому 100 років не потрібен, а потрібне якесь зовсім інше рішення IT. Розумієте, так? Ми деколи повинні навіть його галюцинацію вміти розпізнати, що він там собі не уявляв. Бо деколи, це моя любима така алегорія, приходить замовник, замовляє літак. І відповідно, даєш йому на виході проєкту літак, а він тебе питає, а де вертикальний взльот? Ти ж теж руками розводиш, і так, це ж не замовляли же ж? І тут така фраза, коронка, ти ж професіонал, могла би догадатися. Не треба догадуватися, ми повинні витягнути, випитатися. Не бізнес-ціль, як я вже говорила, щоб не вийшла ситуація, що це те, що ми просили, не те, що нам треба, реально, в нашому проєкті. І зрозуміти, чи насправді той зміст, той скор, це рішення задовольнить ці бізнес-цілі, щоб на виході не було воно ніби так, трошечки не так. Максимально, як я казала, використання переліків всякого роду чек-лістів, перелік цілей очікуваних результатів. Чек-ліст взагалі прекрасний інструмент, який 2х2, абсолютно, це матриця 2х2, абсолютно скрізь і у всьому використовується, прекрасні інструменти. І так, успіх проєкту для замовника, досягнення його бізнес-цілей, задоволення його потреби цієї нагальної, через яку він до вас звернувся, для спонсора, вашого керівника в компанії, треба зробити так, щоб той проєкт не тільки був красивим, з рюшечками, а й щоб компанія на ньому щось заробила. Дохідність проєкту. Ну а для нас, для менеджерів, це, власне кажучи, результати по переліку в рамках бюджету, графіку, ну і з певним рівнем якості це вже само собою. І не факт, що він має бути не краще. Ще одне дуже важливе. Скажіть, будь ласка, хто оце тут намальований? Це менеджер проєкту. В IT-проєктах, розумієте, коли особливо в фіксед прайсі, коли не чітко зафіксований скоуп, мама моя рідна, та наш замовник такий щасливий, тому що він вам грузить, поки ваші копита в повітрі не опиняться. Щоб цього уникнути, це навіть термін, і бачите, специфічний скоуп крім, СУ, змісту перекладається, який дозволяє нам, який показує нам, наскільки ми відхиляємося від початкового скопу. Для того, щоб цього не було, ми повинні відразу домовитися, що входить в проєкт, що не входить. Іншими словами, рамки проєкту очертіть. Ні. І два слова. Як вже там говорив Дмитро, бути готовим до змін. Я ще в житті не бачила жодного проєкту, в якому не було змін. І хочу вам сказати, що в вашій області діяльності, в IT-індустрії, зміни – це не завжди погано. Зміни – це той якраз момент, на якому може мати вигоди як замовник, так і виконавець. Замовник отримує більш точно те, що він хотів,
А в проєктах з fixed price в договорах для виконавця це єдина можлива можливість порозважатися. Збільшити вартість проєкту по fixed price. Відповідно, це часто буває вигідним і ті, і ті сторони. Колеги, будуйте золоті мости, як Ленін, зі своїми стейкхолдерами. Домовляйтесь, розмовляйте, питайте, що їм треба. І буде вам радість і щастя. Дякую. Одне слово тільки дозволите? Я спонсор, це замовники. Одне. Рекламна пауза. Ще відкритий запис на курс PMP у Львові буде проводитись. З середини червня і кілька місць. І велкам. На сайт компанії Spider Project Community. How much? How much? Матч 8500. 6 занять. Дуже багато, велика кількість матеріалів. І це стоїмость вартість екзамену? Київ, Одеса, Дніпропетровськ, зараз ми пішли в регіони. Ну, тільки в Києві, колеги, в мене протягом року 8 таких курсів, 8 груп. Дуже в ріст пішло це. В гривнях. Власне, сертифікація в доларах коштує $550. Спроба! Спроба! Ще питання? А також здатися не до, до цієї сертифікації, тут треба готуватися. Прошу вас. Скільки у вас взагалі відсотків фейлів на екзамен? Фейлів? Складне питання. Тому що є фейли, які я до фейлів не можу віднести. Чесно вам скажу. Скажу так, із 70 чоловік, на 7, скажу так навіть, ну, в процентах це 95%. І це абсолютно точна цифра, тому що я відслідковую. Я оце недавно задалася ціллю виявити всіх, хто проходив у мене навчання, здав екзамен і не повідомив мені, не порадував мене. Я тих партизанів знайшла досить багато. Насправді 70 чоловік, із них було 4 провали. Всі ці люди в наступному перездали такий цей екзамен. Із цих 3 провалів, один був це навіть і не провал. Про метрику погасла електрика, прийшли люди навчені і сказали, ви екзамен провалили. Відповідно, ми почали бодатися і безплатно, там є своя процедура, і безплатно перездав хлопець. А так, провали були, я не приховую, але відсоток здачі дуже високий, майже 100%. Так? Скажіть, будь ласка, а як жити далі, все добре, як здав? Тяжке питання. Тяжке питання. О, скажу вам. Ви знаєте, в мене в кожній групі є чий-то муж. Ви будете сміятися, ситуація виглядає так. Приходить дружина, сертифікується, і думає, нема про що поговорити. Вона виганяє чоловіка, йди теж сертифікуйся. У мене навіть жарт, я приходжу перед початком нової групи, питаюся, хто в нас сьогодні муж. Звідти завжди є таке це. Ну, не можу вам відповісти на ваше питання, на жаль, жити далі, як зумію. І взагалі легка придуркуватись дозволяє тренеру викрутитись з будь-якої ситуації. Ну, мабуть, дякую вам. Прочитати піпук. Дякую. Вибачайте, що зриваємо процес. Ні, я якби орієнтуюсь на замовника, якщо замовник хеппі, то я можу продовжувати. Ви хеппі? Дивіться, у нас насправді просто лишилося 7 хвилин. Стройка віка у вас іде, і ви через вікно бачите, що робочий краде щось там зі стройки. Куди ви будете дзвонити? А? Голову. Варіанти були так, прорабу, начальнику. Ренту. А хтось там на гальорці сказав єдине правильне рішення. Міліцію. Це в нас ми прорабу дзвонити. Треба міліцію в нормальних країнах. Оце всі дикості, які в принципі кажуть, що є в пімбуку. Бути чесним, бути порядним, поважати чужу власність, інтелектуальну власність, поважати ресурси замовника і так далі, і так далі. Ну і пов'язані з цим питання. Ріта дуже гарний ресурс, чудовий ресурс. Якщо хтось хоче вийти на сертифікацію, рекомендую. А чи рекомендуєте ви здавати сертифікацію, не читавши PMBOK, але прочитавши Ріту? Ні. Який ризик файлу? Ні, Ріта не є замінником PMBOK, Ріта є доповненням до PMBOK. Ріта дає дуже гарний погляд. Для того, ми рекомендуємо наступне.
читаєте PMBOK, ну проходите, там у нас там, якщо хочете, читаєте Ріту, ганяєте тести, 2 місяці чи місяці, 2 тижні, скільки вам платить, коли бачите свій рівень, знову читаєте PMBOK, читаєте Ріту. Ви маєте вийти в робочих тестах своїх на рівень 80% для того, щоб пройти на екзамені, де рівень 61% правильних відповідей. Тести із Ріти, із мирового разума, Google вам допомогу, є дуже багато ресурсів, де є дуже різні підходи. Ми даємо дуже багато також, у нас кілька десятків тисяч тестових питань. Ну, ми даємо багато і на самому занятті, у нас є своє тестове весне. Це не для реклами. Добре, давайте подякуємо Любові.